Їх робота – чіпляти локшину на вуха росіянам та затуманювати мізки народу неіснуючими перемогами. Уже 1000 унічтожених байрактарів. І якщо ви вважаєте, що ми зупинимося на Україні, подумайте 300 разів. Напомню вам, що Україна – це всього лиш проміжуточний етап. Всі вони вірять, що ми обов'язково проіграємо, а Запад обов'язково победить. Не розуміє, що це невозможно. І зважаючи на відсоток зомбованих громадян РФ, вони чудово з цим пораються. Ви підтримуєте спецоперацію на Україні? Да, я підтримую. Чому? Тому що надоїли ці хохли. Ну що це таке? Все лезуть і лезуть, і лезуть, і лезуть на нас. Так, вроде, ми самі к ним прийшли. Да, прийшли. Это они хотели, а что вы мне вытягиваете? Это они хотели на нас. Рупори Кремля, відверто кажучи, заробляють ротом. І, як виявилося, немало. Як повідомляє видання «Проект», пропагандистам під час війни ще більше підвищили гонорари за брехню. Приміром, воєнкор «Росії-1» Євген Піддубний заробляє по 974 тисячі рублів, а це 15 тисяч 700 доларів на місяць. У минулому році його оклад був трохи скромніше – тільки 782 тисячі рублів. Інший військкор державного ВГТРК Микола Долгачов отримує на 65% більше, ніж до війни – 688 тисяч рублів або ж 11 тисяч доларів. Не відстає і пропагандист Першого каналу Антон Верницький, що лає колективний Захід. З лютого його оклад виріс до 650 тисяч рублів на місяць. Що ж до так званої еліти розпропаганди, то їх статкам позаздрить кожен бідуючий росіянин. Як повідомляв The Insider, місячний дохід подружжя пропагандистів Попова та Скабєєвої становить близько 2 мільйонів 800 тисяч рублів. А от минулоріч лідерами за рівнем доходів виявилися головний редактор телеканалу РТ і Росія сьогодні Маргарита Сімоньян та її чоловік телеведучий Тігран Каосян. На рік вони заробляють по 120 мільйонів рублів. До того ж, минулого року у трійку найбільш високооплачуваних пропагандистів увійшов і Володимир Соловйов із доходом понад 52 мільйони рублів на рік. Якщо ж раніше їх завдання було налаштовувати народ проти неонацистів з України, то тепер же пропагандисти почали поступово готувати стадо до поразки в Україні і повернення окупованого Криму, вважають військові експерти. Та, ймовірно, рупорам Кремля байдуже, що говорити. Головне, аби платили і побільше. Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.